Наступного дня після виходу матеріалу в ефір нам таки вдалося поспілкуватися зі звинувачуваним. Микола прийшов у редакцію разом із дружиною і дітьми. Про випадок, який стався у нього біля будинку, шкодує. Каже, що хотів захистити свою 6-річну доню і дійсно трішки не розрахував сили. У нього своя правда і так само своя історія інциденту. Про те, що сталося, розповідає і маленька Оля. Я хотіла показати мій танець, що в садочку ми танцювали з моїми друзями. То я показувала, а хлопчик пішов, нарвав, не знаю, скільки реп'їхів. І тоді почав мене кидатись, коли прийшов. А потім я взяла 4 реп'їхи і кинула на нього. Та він на мене почав кидати. Я захищалась, розкрила парасоль і захищалась. Він піднімав її від мене по одній. Потім так піднявши руку, сказав, дайте мені ось таку зробив кулю і мені сюди так. Мамина подружка випхала трохи і залишилась один. Сказала, біжи додому. Я прибігла з плачами. Казала, мам, диви, що хлопець зробив мені. І тоді мама подивилася, та й татові пішла, сказала. Жінка до мене зайшла, сказала, що Олю набив великий хлопець. Вийшовши на вулицю, перейшовши дорогу, я побачив, що справді не маленький хлопець. Я вийшов і побачив його, я його окликнув. Якщо б дитина була невинна, вона б не тікала. А він зібрався, він почав тікати. Ти тікаєш, ти думаєш, що я тебе не дожену чи що? Я його наздогнав, зловив його за руку, шарпнув і рукою і він впав, і я за ним упав. Там що розказують, що я його товк об землю, що я його бив по руках і що я його бив я йому так, можливо, йому показало, що там заломлював руки. Так, я йому зловив руку міцно і я її завернув. Бо я розумію, що в мене сила більше, ніж у дитини 11-річної. Але в цьому випадку, це були емоції. Але потім, коли я його підняв на ноги і сказав, ідемо до твоєї мами. І я тримав його за шию. І тримав лівою рукою, правою рукою за шию, лівою рукою за руку я тримав. Він упирався ногами. Я відповідно, напевно, із-за цього, що він упирався, а я надавлював рукою, я його штовхав, в нього із-за цього синці на шиї є. Звичайно, я жалію те, що я використав свою силу проти цього хлопця. Але я поясню, що це були емоції, тому що весь цей проміжуток часу, який це десь до 5 хвилин це все було. Я хотів піти розібратися з мамою. Але коли я побачив, що він тікає, в мене він зараз втече, потім де я його буду? Я буду сидіти, вичікувати. Такий інстинкт спрацював, що я його спіймав.